Слава Ісусу Христу! Любі телеглядачі! Вас вітає церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії на день сьогоднішній. На сторінці календаря 25 вересня 2012 року, вівторок. Католицька церква Візантійського обряду сьогодні згадує пам'яттю святого священомученика Автонома. Святий Автоном був єпископом у Римі за часів імператора Діоклетіана, який почав переслідування християн. Він вирушив до Малої Азії, де навернув багато поган до святої віри. Автоном працював також в Ісаврії, Лікаонії та в країнах, що над Чорним морем. Поблизу міста Сореоса, де жив Автоном у місцевості Лімні, християни зруйнували поганську святиню. Розлючені ідолопоклонники напали на місто Сореос, вдерлися до церкви і вбили Автонома при вівтарі під час служби Божої 323 року. Пізніше мощі святого Автонома християни знайшли нетлінними. На літургії святого Йоанна Златоустого сьогодні читається Євангеліє від Євангеліста Марка з 11 глави, з 11 по 23 стишок, в якому є такі слова. «І війшов у Єрусалим, у храм, і оглянув усе. А що було вже пізно, то вийшов з 12 у Вітанію. Наступного дня, коли вони виходили з Вітанії, зголоднів. Побачивши здалека смоковницю, вкриту листям, приступив, чи часом не знайде чогось на ній. Та, підійшовши до неї, окрім листя, не знайшов нічого, бо ще не була пора смоков. І озвавшися, промовив до неї, «Нехай ніхто повіки не споживає плоду з тебе». А очні його чули це. І приходять вони в Єрусалим, і, увійшовши у храм, Ісус взявся виганяти тих, що продавали і купували у храмі. Перекинув столи міняйлів та ослони тих, що продавали голубів, а й не дозволив, щоб хтось будь-що переносив через храм. Навчав він їх і казав їм, «Хіба не написано, дім мій домом молитви назоветься для усіх народів? А ви з нього зробили печеру розбійників». Почули це первосвященники і книжники, та й шукали, як його погубити. Але боялися його, бо весь народ подивлявся його навчання. Увечері ж вийшов поза місто. Проходивши ж тудою вранці, вони побачили смоковницю, всохлу від кореня. Тоді Петро, згадавши, каже йому, «Учителю, дивися, смоковниця, що ти прокляв, усохла». Ісус же у відповідь сказав їм, «Майте віру в Бога. Істинно кажу вам, що хто скаже цій горі, двигнися і кинься у море, та не сумніватиметься у своїм серці, лише віруватиме, що станеться те, що каже, то буде йому так». «Дім мій домом молитви назоветься для усіх народів». Ці слова Христа є добрим каменем спотикання для того, щоб наші храми не перетворилися на бюро ритуальних послуг. Неодноразово від багатьох ми чуємо звинувачення відносно економічно вигідного стану церкви. Але слова Христа треба приймати і до себе особисто, адже його дім молитви є для всіх. Вбачаючи одну крайність, ми можемо легко впадати в іншу. До прикладу, нерідко для християн храм перетворюється в подіум для показу мод, або ж місцем передачі останніх новин. Вихід з цієї ситуації є доволі простий, щоб кожному з нас не впасти в жодну крайність. Ідучи до храму, мусимо чітко знати, що йдемо, щоб розмовляти з Господом у Його домі, куди Він нас кличе постійно, а особливо в неділю та свята. Говори, що треба і коли треба, і не почуєш, чого не треба. Святий Евагрій Понтійський. Церковний календар бажає вам прийняти Божу волю у всьому, що принесе день сьогоднішній.